Двойная точка чуть поменялась, стала дети. Нет, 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 до побачення. Та без завтра в концерті ти надінеш поріг, надінеш. Надіш, на мене воно входить. Васабі? Мам, дивися, ти вони в оцелі, що ви цих дві штучки. Мама. Ну, Юль, не питай, мама, ти де лягаєш ти? Я хочу тебе спитати. Що ти хочеш мені спитати? А чого мені сьогодні отримали, сьогодні отримали, сьогодні я хочу, щоб сіла не вже бігала. Не бігала, встановитись, програти. Виграти. Голосувати. Не бігати. Не голосувати. Наняти. Любима дочка в тебе, а не любима оце. Я не спіла в них ходів, ні, тому я читала ладівку. Не любима. До кольору не можна тебе. Нічого. Треба включати, а то мені якось треба довго треба нормально монетити, а то мені не треба. Мені це буде важко. Тобі такі сірі, не кольорові. Я знаю. Ти маєш підписку. Це мій одяг. Ось так. Ну так, це твій. Це мій одяг. Це твій. Okay.
це моє було. Мені сказали, на нас комбатно. Я не хочу не ходити більше так мокрий. Мені не подобається. А то мені теж не подобається. Що тебе на свинок заток собі? Чого? А нас так не віддаш, він не треба на нас. Ну так. Молодець. Щоб ти бігла, зелений одяг. Так, зелений. То добре. Я не знаю, що кроме дешнього є. Ось таки мені здесь я буду. Гай, ти спад. Мені без шутку. Що ти? Так, є. Ти мірі. Так. Это то, что ну, добре. Мама. Тут не было, но было. Иди. Да. На парте. Нет, не знаю. Мама, угадай, какой? Какая штука? Не знаю. Какая была? Не знаю. То есть одним стаканчиком було не 4 стакана, а було 5, похоже. Ще один є, вроді, тримає лічок. Він дуже сильно пахне. А мова дай. Угадай. Эх. Это значит, что нам ничего нема. Так, ну если я так не иду, то тики на карнавал. Что ты знаешь? Мне подобается эти пятнящие комнаты. Мне не сподобалось. Я за нас кому-то делаю. Я тут прыгаю на шкильку. Давай померяй. Я не хочу. Тоже фанно. Давай на шестерезке. Только это странно, вот померяй. Чёрстку треба поменять. Чё-то хоть ходить, как будет треба. Короче, потом ты запрыгай. Мы будем парикмахерскую. Мама. Я как знал парикмахерскую. Парикмахерскую. Одну стакану.
Здесь стаканчики. У нас есть такая штука. Ищики. Ну, сегодня. Так, давайте уже надеваем. Ну все, варим. Вас. Все половины персонажей упали, и там взяты персонажи. Их я не сняла. Ходит. Взяты. Я снимаю 6 клавов. У нас тут на половину затащим трюком. Такие специальные надолго, на их стукли снимаются. Они стояли, я дай все придурки стояла. Так. Ну, нормально, аж клетка скачивала разные.
Одевайте свои шапочки и вылегайте. Дома будет кожа. Это идет ромки. И позже будет с папами переложить. Добрый. Ставим стаканчики. Тут немало штук. И сколько у нас стаканчиков? 5. Мама, купишь мне все-таки стаканчики? Я буду на моей башне выдувать. Это не еще одна, я тут еще изобрела. Все. Хорошо. Типа не воняло, я чуть-чуть воняло, я была смесь. Не, я была смесь на порского напитающим. Потому она на сок-то. Я на сок типа. Ну типа с него канал выходил жарко, и ты был чуть. Выглядит не жарко, да мне не жарко, но ты. Если заседай за столы, то наши две маленьких набежать. Ой, прости, пожалуйста. И нам новенькая пришла. Это дождевичка. На маленький. Я снимаю, вроде. Я снимаю. Так. Чекати на черга, там треба поле розв'язати. А як чорного ту черку, оцю тільки лівку. Таких кольорів, яких нема. Давайте зробимо дощі, де знали, але
дощ іде, то я краплинки стану. І покличу друга із її. Вам буду грати на гітарі. Тран-тран-тран. Та інше. Давай чорного. Я люблю робот. Я робот, я люблю. Я люблю чорне все. Я буду спати на сину. Молодець. Я ананас. Ананас, я багачка і люляс. Якось не дуже, но. Ну-ну. Приходит на мой так, давайте дальше. Я мышка, я сыр. Дуже люблю. Я сир, я їм, їм. Дайте мені бутилочку з молоком. Дайте мені сира. Сири і оріха. Сира, молока. Сира, молока і горішок. Дайте мені ще траву, котлет. Дайте мені козу, горішки і траві. Я це ще я з'їм, мозку сховається, підім. Дуже файно. Я паличка, я збираю пари камнички, я їх поливаю. Я їм даю мало, я їх сіно поливаю. Ти, а дощ мені допомагає? Та я дощ, я дощ допомагаю. І ліє нащу насіння. У нас є фрукти, я все є. Я виросла, все. Дуже класно. Я люблю ягалят і дощатки. Це повірш. Нам вірші мені дають, я не знаю. Я люблю ягляти і співати, на-на-на. Я не знаю, я дощинка, я люблю гуляти під вигляд на духу. Зараз, кому мені сподобається найбільший вірш? Тобі. Кому що? Вам двом. Це ви теж така. Сказати мені. 2 години сна. А нам зараз будете спати пару хвилин. Так вставайте. Ви не вставайте, кому треба в чергу. А не, не треба. Ти пару хвилин. Жовті теж ставайте в чергу, це вже. Давай. Ну, не спіть. Серед тих, що вони тут. Тут у чергу. Всім добре.
Не, он сидит. Пенсина, он не просто. Я его жалю. Что жаль, это я его. Не спи водить, я его жаль. Я нечаянно водил. Дуже легкий. У тебе зелений стійший зелений. А чому чого ніхто не йде? Давай. Вот такой есть он, хиба что он на нас. Ну добро, давай на нас, тебе спать ничего. Я вообще это буду спать, но я его не вижу. Ну добро. Где там он стоит? Чего? Так. Шпапь его годенки. Кто не получил, то все встают. Вставайте, сідайте кожен на своїй місці. Все? Чи не щось? Так черга прийшла. Дайте вас рідь. Оце на зелене, оце на жовто. Відвічаю сюди мені. На біле. Ну так швидко черга прийшла. Черон, іде на нафіки маєш. От і що виспався. Але мені сісти на розгляд. Так, ну сейчас закончусь. Ты тоже. Так, спина. Короче, я не знаю. Все півгодини. Давайте. А не що? Ти на жовте, це на біле. Мама, не можу не спати. У мене нічого не відпахнуть, я сплю. Я мені ще так довго. Я гаже на то. Добре. Так, вас зараз будуть забирати ваші мами, тати. Я забирати свого свою дівку. Беріть. Забрати свою черлинку. Черлинка. Так, вообще це черлинка. Санюта. Не можна взяти на них. Ми не знаємо. Подожди. Тут вона ще спрапала. Ну так. Ну, не пішки. Не покой. Да, ладно. Чё, часто и пришёл. Всё. Две еды можно.
Ты знаешь, что это за звук? Это на двери. Я знаю, у меня была добавлена такая самодивка тики. В обещанном размере. Перше думаєте, коли ти проживеш, що це буде бак, а потім... Що на цей зв'язку? Це не сміливо. Я мама. За мене просто. Скугин, Вальтус. Скугин. Добрый день. Присприли. Люди так не. Так, что они же вообще видео проходят. Тебе же есть. Я вообще не забываю. Бог ходит. Ну, но. Это что-то не я. Я уже знаю, что даже таких не он. Маму, не пей.
твоя мама хочет пить или пить? Так, берем. Это моя сюда. Закрывается садик. Сейчас его. Вот он листает. Палки все сбежали в кучу. У нас было дождь. Так. Ага. Я, короче, никому не учу. У нее будет не одно ярко. Вот, ага. Серый. Ой, ты меня ничего себе ожих выводил. Бичи пожоди, но не попадал. Баба. Бичи не могу. Так. Вот это. Вот вашу мышку. Это еще Так, давай я подивлюсь. Это надо тебе на ноги помогать.
Benny, Bella, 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 Bella. А что ты бухтишь? Я снимаю, мам. Я снимаю, я какой снимаю, баный. Треба то на печеный.